Два других, одне третє та два п'ятих місця. Такий результат підняв збірну Хмельницької області на другу сходинку п'єдесталу. Втім, срібло далося збірні нелегко, боротьба була на рівних. Дійсно була запекла боротьба за друге місце. Збірна області наша набрала 14 балів, а якщо не помиляюсь, десь 5 областей по 12 балів набрала. Тобто так рівна боротьба така була. Участь у кубку взяли більше сотні спортсменів із 16 областей України. Самбісти зі світовим ім'ям були звільнені від змагань, набиралися сил перед чемпіонатом Європи. Втім, це дало можливість народитися новим чемпіонам. Перші номери були звільнені від цих змагань. У нас також є досвідчені спортсмени, є чемпіони Європи, чемпіони світу. Це всі представники з усіх областей відпочивали, дали відпочити їм і проявити себе більш, другим-третім номерам дали проявити себе. Срібні медалі здобули Ігор Грохольський у ваговій категорії 57 кілограмів і Вадим Худецький у вазі більше 90 кілограмів. Хотів би відмітити срібних призерів – це Грохольський Ігор, який вперше виступав серед дорослих. Він є діючим чемпіоном України, а також бронзовим призером чемпіонату Європи серед юніорів. Хлопець дійсно проявив характер, вийшов в фінал, де програв досвідченому бійцю всього-навсього з рахунком 1-0. Не відставали й молодші самбісти. На Кубку України серед юнаків та юніорів, що відбувся напередодні в Ірпіні Київської області, Хмельницька область стала першою.